Вітаю вас. Ви дивитеся перші міські, якими подіями запам'ятався понеділок, 15 лютого, знають наші кореспонденти. У студії Ірина Кропко, починаємо з головних тем дня. Обіцяли, та не встигли. Поставка вакцин від COVID-19 затримується. Хотіло би закінчити до кінця 2021 року, але розуміємо, що кампанія може перейти і на перший квартал 2022 року. Вийти з темряви майже півсотні мешканців Лісків, Фонтанки та довколишніх сіл протестують через регулярні відключення світла. Зараз у всіх електричні прибори, газові котли, але вони всі працюють з насосами, без електричства, тобто вони не можуть працювати. Допомога від Сполучених Штатів. Військово-морські сили України отримали 70 швидкісних човнів та супутнє обладнання до них. Наша сила в єдності наших народів. Ці та інші теми далі у нашому випуску. Поставка вакцин від COVID-19 затримується. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. За його словами, американська вакцина Pfizer мала прибути до України вже сьогодні, однак строки відтермінували. А от англо-шведський препарат AstraZeneca очікують отримати вже в середині цього тижня. Кому першим зроблять щеплення? Дивіться у сюжеті наших столичних кореспондентів. Вакцинація від COVID-19 в Україні складатиметься з 5 етапів. Перші в черзі на щеплення – медики, що лікують хворих на коронавірус, військові з передової та особи, що мешкають в будинках для людей похилого віку. Усю цю групу, а це близько 370 тисяч громадян, планують вакцинувати цього місяця. Це робитимуть або виїзні мобільні бригади, або в новостворених пунктах щеплень. Ми також маємо ще й третю додаткову платформу, яку використаємо в разі необхідності. Це існуючі кабінети щеплень для рутинних щеплень. Разом і мобільні бригади, і пункти щеплення можуть робити близько 4,5-5 мільйонів щеплень на місяць в разі повної навантаженості. Другий етап охопить соцробітників, людей похилого віку та інших медробітників. Йдеться щонайменше про 2,5 мільйони громадян. Щеплення їм планують зробити у березні. На третьому етапі вакцинація очікує на силовиків, рятувальників та вчителів. На наступному – людей з хронічними хворобами, що перебувають у групі ризику. І останній, п'ятий етап охопить усіх інших. За розрахунками уряду, на початку 2022 року половина населення України буде зі щепленням. Хотіло би закінчити до кінця 2021 року, але розуміємо, що кампанія може перейти і на перший квартал 2022 року. Вакцинація буде безкоштовною і добровольною. З березня люди, які не входять до пріоритетних груп, теж можуть записатися на щеплення. Щоправда, їх внесуть в список очікування. Тобто у разі відмови від вакцинації кого-небудь з групи ризику, йому на заміну можуть викликати бажаючого з черги. Я би щиро зичив системі, так би мовити, оці тижні використати для того, щоб дійсно розпланувати, дуже спланувати цю роботу, тому що первинна ланка сильно перевантажена. І в тих амбулаторіях організувати оці черги очікування буде дуже складно. Не кругом це можливо, тому що приміщення коридори вузькі. Записатися в лист очікування на вакцинацію можна буде через спеціальний сайт, який відкриють незабаром. Електронну чергу сімейного лікаря або по телефону контакт-центру. В планах МОЗ додати цю опцію і до мобільного додатку «Дія». Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ. Обрали гроші. Одеські медики, які перехворіли на ковід, віддали перевагу одноразовим держвиплатам за продовження дотації. Одноголосно висказалися представники всіх закладів первинної допомоги міста. Можливою альтернативою було страхування, але чиновники та медики заявили про недоліки процедури. Зокрема, оподаткування виплат та відмова від страхування людей з супутніми хворобами та похилого віку. Загалом, минулого року Департамент праці та соціальної політики виплатив хворим медикам та родинам загиблих 6 мільйонів 700 тисяч гривень, а вже за січень цього року – 3,5 мільйони. Немає фінансових виплат, забезпечено бюджетними коштами. І в разі покращення під ситуації, в тому числі захворювання на ковід, зменшення захворюваності – реальна економія бюджетних коштів. І соціальні фактори.
Порядок та розмір виплат визначається розпорядженням міського голови. Звернення за виплатами можливе в будь-який час після випадку захворювання. Жертви чужої війни у парку Шевченка поклали квіти до пам'ятника воїнам-землякам, що загинули в афганській війні 1979-89 роках. На церемонію прийшли ветерани, чиновники та небайдужі одесити. Урочистий захід провели під гімн України у виконанні військового оркестру. Також у цей день у храмах Одеси проходять панахиди по загиблим військовослужбовцям. А у навчальних закладах та бібліотеках міста планують розповідати про війну в Афганістані. Надо видеть, надо слышать, чтобы никогда в жизни не повторилось то, что повторилось с нами. Мы сами не шли туда, нас отправило правительство туда. А всем хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья, и чтобы войны не было, чтобы поскорее и на Донецке, и на Луганске закончилась война. І до інших тем. Вийти із темряви. Майже півсотні мешканців Лісків, Фонтанки та довколишніх сіл вийшли на акцію протесту через регулярні відключення електроенергії. Люди обурені, адже проблема тягнеться ще з літа. Однак цьогоріч стало ще гірше. Тепер у мороку доводиться проводити майже всі вечори. У енергетичній компанії кажуть, справа, зокрема, у залізничній дорозі, яка годує селище енергією, але тепер потужності не вистачає. Чи буде світло, розповість Дмитро Берман. Пусть нам вийдуть і скажуть, яка причина і що вони роблять для її устранення. Ніхто нічого не говорить. У затишних заміських лісках незвично гучно. Біля будівлі Лиманського РЕМу зібралися мешканці одразу декількох селищ. Фонтанка, Крижанівка та Вапнярка сьогодні об'єднані єдиною проблемою. З середини січня тут регулярно вимикають електроенергію. Іноді на декілька вечорів поспіль. Прийшла зима, чуть вітер подул, чуть ще щось, якесь качнення снігу і так далі. Тобто постійно опять люди знаходяться без світла. Тобто це не просто там пару часов, це по двоє-троє суток люди знаходяться. Ну, постійні перепади, це взагалі вже мовчимо. Техніка вилітає із строю. Ну, собственно говоря, вот эта ситуація всім надоела. Вперше скаржитися на відключення тут почали влітку. Комунальники посилалися то на аварійні, то на планові роботи. У грудні стало краще. Новий рік люди зустрічали зі світлом. Але вже січень видався куди більш суровим за погодними умовами. Відсутність можливості протягом декількох діб увімкнути електричні обігрівачі, коли за вікно мінус 15, чи комп'ютер для занять обірвала терпець мешканців. Невозможно, діти сидять вдома, постійно все виключається, інтернет виключається. У мене діти вже два місяці сидять, проблема, в школі проблема, там проблема, везде проблема із-за вашого світла. Спочатку до людей вийшли працівники підприємства, але розмови про чергові аварії мешканцям набридли, тож ті настояли на зустрічі з головним інженером. Як виявилося, причиною темряви тут вважають залізничу дорогу, від якої живляться більшість місцевих домівок. Спочатку потужності вистачало, але ситуацію змінив масовий перехід з газу на електрику. Але це лише один з факторів. Повредилась кабельна лінія, там перемичка між під железною дорогою. Це є процедура по согласуванню прокладки нової кабельної лінії. На сьогоднішній день у железної дороги договорились. Бригада, централізована бригада ремонтів сьогодні займається совместно з Северним районом. Восстановлять цю перемичку, дана проблема уйде. Плануємо сьогодні закінчити цю роботу. Втім, і сам департамент визнає, що це лише частково зменшить випадки відключень. Цього року обіцяють виготовити проєктну документацію власної районної електростанції, а з 2022 року приступити до її будівництва. Дмитро Берман, Віктор Добринін та Георгій Дячик. Перший міський. Тотальна інвентаризація. Мерія порахувала усе безхазяйне майно у місті. Це ігрові та спортмайданчики, сквери, прибудинкові території та зелені насадження. Тобто об'єкти збудовані та облаштовані за кошти громадського бюджету. У міськраді зазначають, інфраструктура не має балансу утримувачів. А отже, ніхто за нею не доглядає.
Инвентаризация уже выполнена, мы четко понимаем, где и что у нас есть. И сейчас наша задача закрепить за каждым таким объектом балансодержателя, который сможет в дальнейшем как санитарное состояние поддерживать, так и вести текущий ремонт, чтобы и внешне, и технически эти объекты были в нормальном, это рабочем состоянии. Військово-морські сили України отримали від Сполучених Штатів 70 швидкісних човнів та супутнє обладнання до них. Катери будуть використовувати для тихої і швидкої доставки бойових груп, патрулювання баз та портів, рейдів для протидиверсійної оборони та рятувальних операцій. Техніку нашим військовим вручив військово-морський аташе при посольстві Штатів в Україні Пітер Мелорі. Також найближчим часом планується передача нашим ВМС трьох американських патрульних катерів типу «Айленд». Зараз я дивлюсь на ці прапори, які на цьому причалі. Це державні прапори України та Сполучених Штатів, прапори військово-морських сил та прапори сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ще раз підтверджую, що наша сила в єдності наших народів, в єдності наших підрозділів, в єдності всього цивілізованого світу, який зараз протистоїть російській агресії. Водночас у військово-морських силах України відпрацьовують навички боротьби за живучість кораблів, тобто порядок дій в разі пошкодження судна, виникнення пожеж або несправності озброєння. За словами командування, такі навчання націлені на збереження техніки та особового складу в разі виникнення аварії. А щоб максимально наблизити ситуацію до реальної, під час відпрацювань використовують імітації вибухів, задимлення та потрапляння води у корпус. Дане навчання було відпрацьоване як показове навчання. На це навчання було залучені особовий склад дивізіонів для проведення відпрацювання показових елементів навчання особового складу. Подорож в один бік. 29-річний мешканець Одещини вбив свого колегу заради 100 тисяч гривень. Трагедія сталася під час поїздки до Болграду, де один з чоловіків хотів придбати автівку. Дорогою між колегами стався конфлікт. Водій авто зупинився начебто, щоб відійти до туалету, але замість цього вдарив знайомого по голові, а потім задушив дротом. У жертви він забрав гроші та мобільний телефон, а тіло вирішив сховати у лісосмузі неподалік села Барабой. Поліція розшукала чоловіка в одному з сіл Одещини, де він переховувався у родичів. Згодом затриманий зізнався у скоєному. Наразі йому загрожує до 15 років за ґратами. Він просив мене поїхати подивитися свою машину, да. Його другу, десь в Старблокаду. У мене, може, в багажнику тросик був, я його вдарив по куртці тросиком, щоб він успокоївся. І так вийшло, що пелена на очах, і потім вже зрозумів, що накинув на нього тросик і придушив. В посадці. Прямо в посадці? Так, накрив курткою, спугався і уїхав. Майже 450 мільйонів гривень планують витратити на підключення інтернету у школах Одеської області. Як зазначають чиновники, зазначені кошти – це залишки освітньої субвенції з минулого року. Спрямувати гроші саме на обладнання інтернету вирішили після численних проблем під час дистанційного навчання. Зазначається, що деякі села в регіоні досі не мають підключення до мережі. Залишки субвенції минулого року 450 мільйонів гривень, які можна в першу чергу використати на підключення закладів освіти до швидкісного оптоволоконного інтернету, забезпечення внутрішніми барельєфами закладів освіти, витратити їх на заходи пожежної безпеки, заклади загально-середньої освіти. І на цьому ми націлювали наших керівників органів управління освіти. Обід, як у готелі, з 1 квітня одеських школярів годуватимуть за системою «Шведський стіл». Як повідомили у мерії, мультипрофільне харчування тестували впродовж минулого року у 10 закладах. Тепер нововведення зможуть оцінити усі учні міста. Окрім формату, зміниться і меню, збільшать кількість овочів та фруктів. Натомість з раціону повністю виключать сосиски, ковбасу, а також продукти з високим вмістом цукру та солі. Меню, яке було базовим, доповнено відповідно до результатів анкетувань наших батьків. За рахунок цього меню має бути якісно новим, має містити, воно містить вже в проєкті овочеві салати, фрукти щодня і щодня або курка, або яловичина, або риба.
Однак невирішеним лишається питання безглютенового та безлактозного раціону. Відповідне меню вже затвердили. Та отримати необхідні продукти дітям заважає звичайна бюрократія. Адже документу, що регламентує заміну певних продуктів, немає. Незважаючи на це, вартість оновленого обіду збільшиться на 7 гривень до майже 18 гривень за порцію. Між Одесою та Львовом збудують швидкісну залізничну гілку. Усі роботи проводитимуть за допомогою італійської державної залізничної компанії. Відповідний меморандум компанія підписала з Міністерством інфраструктури України. Відомо, що загальна протяжність залізничної лінії складатиме 900 кілометрів. Вона проходитиме через столицю. При цьому ділянка Київ-Одеса, якщо її будуватимуть з нуля по найкоротшому шляху, буде завдовжки близько 450 кілометрів. Це дозволить долати відстань від столиці до Одеси чи Львова за 2-3 години. І в нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Одеси». Душевного тепла вам, незважаючи на холодну погоду. Та залишайтеся з нами, бо ми працюємо для вас. Зустрінемося на першому війську.